дня продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталі Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Починаємо із ситуації на сході України, а вона там залишається напруженою. Бойовики продовжують порушувати режим тиші. Загалом за минулу добу вони 10 разів порушували перемир'я. Сили АТО 7 разів відкривали вогонь у відповідь із піхотного озброєння. У наслідок бойових дій поранено одного українського військовослужбовця. На Донецькому напрямку наприкінці доби бойовики з протитанкових гранатометів били по опорних пунктах української армії на підступах до Авдіївки і Пісків. А на Маріупольському напрямку близько 21-ї години ворог застосував великокаліберний кулемет неподалік Старогнатівки. Вогнем у відповідь наші військові припинили провокацію. У результаті цього протистояння отримав поранення один український захисник. Зараз постраждалий перебуває у медичному закладі, стан його здоров'я оцінюється як задовільний. На Луганському напрямку, вчергове порушуючи домовленості про відведення озброєння, калібр якого перевищує 100 мм, російські найманці випустили 6 мін калібру 120 мм по оборонцях трьох ізбинки. Представники Північно-Атлантичного альянсу відвідали військову академію в Одесі у рамках проведення днів НАТО в Україні. Більше про це в сюжеті наших колег з військового телебачення. В рамках днів НАТО, які проходять в Україні, представники Альянсу відвідали Одеську військову академію. Делегати з Великобританії, Норвегії, Німеччини, Італії та Румунії зустрілися з науково-педагогічним складом і курсантами військового вишу, ознайомилися з особливостями функціонування освітньої установи. Метою цього заходу визначено підвищення рівня поінформованості курсантів, викладачів, інструкторського складу нашої академії щодо поточного стану співпраці України і країн Північно-Атлантичного альянсу, стану поточних операцій, реалізації нових проєктів. Учасники заходу обмінялися думками щодо спільної діяльності у сфері військової освіти та системи її розвитку в Збройних силах України. Під час зустрічі також обговорили можливість відвідування офіцерами академії курсів на базі Центру підвищення кваліфікації Альянсу та навчання курсантів у вишах, запропонованих країнами Альянсу. Протягом року біля 200 військовослужбовців відвідують такі курси. Усі бажаючі мали можливість поставити іноземним партнерам актуальні питання стосовно діяльності Північно-Атлантичного альянсу. Спілкування з працівниками інших країн надає нам можливість дізнатися про їхню структуру саме в їхніх збройних силах, їхню організацію, їхні плани навчань, і що надає можливість для нас приймати досвід і дізнаватися про багато чого нового. Подібні заходи є черговим кроком на шляху вдосконалення військової освіти та подальшого розвитку партнерства між Україною та країнами НАТО. Олексій Мосійченок, Анастасія Ільяш, Денис Гойко, військове телебачення. В Миколаєві працівник комунального підприємства «Миколаївводоканал» лопатою вдарив чоловіка. Відео та коментарі до події виклали свідки в соціальній мережі. Інцидент стався в Інгульському районі по вулиці Космонавтів. За словами свідків, співробітник водоканалу чіплявся до перехожих та поводився зухвало. Після того, як один з чоловіків зробив зауваження, нетверезий працівник комунального підприємства у відповідь ударив його лопатою. На місце викликали поліцію, яка і заспокоїла правопорушника. Зараз за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до обмеження волі на строк до 5 років. На момент медичного освідування правопорушник знаходився у стані алкогольного сп'яніння, також очікуються результати медичної експертизи, за висновками яких стане відомо ступінь отриманих тілесних ушкоджень потерпілого. Керівництво комунального підприємства «Миколаївводоканал» видало наказ про проведення службового розслідування. Про це йдеться на офіційному сайті підприємства. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти відбулось засідання відкритої студії «Наука і ми» про мету заходу та його учасників. Далі Наталі Забазнова. Вже в 6-й інститут післядипломної педагогічної освіти влаштовує захід у форматі відкритої студії. Участь беруть фізики з усієї області, аби обмінятися досвідом з колегами та продемонструвати свої досягнення. Сьогодні ми розуміємо, що світ може розвиватися, якщо розвиваються природничо-математичні науки, інформатика і іноземна мова. Ми запрошуємо найвідоміших учених
не тільки нашої країни, а тих, які знані і за кордоном. Ще у нас така фішка, ми завжди запрошуємо вчених тих, які мають якесь відношення до Миколаївщини. Серед почесних гостей – херсонський науковець Віктор Кузьмін. Чоловік займається відносно новим науковим напрямком – хіміоінформатикою. У засіданні відкритої студії участь бере вперше. Я з удовольствием пытаюсь пропагандировать эти знания, которым очень тянутся, в частности, молодые люди, потому что это химия на стыке с компьютерными науками, и молодежь всегда очень активно интересуется этим направлением. Окрім досвідчених фізиків, зі своїми доповідями виступають і початківці. Демір Учолок у 5 років. Його батько викладає фізику у загальноосвітній школі та долучає сина до точних наук. Разом з татом сьогодні Демір науково доводить, що рослини справді живі. Щоб сказати, що квітка жива. Якщо по полоскам, якщо полоска временна, то рослина означає, що не жила. А якщо рівно, то означає, що вона жива. Наступне засідання відкритої студії «Наука і ми» відбудеться за рік. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Останніми днями в Миколаєві тривала міжміська зустріч студентів на всеукраїнській школі зі здійснення місцевого самоврядування. Організатори тренінгу розповіли, чи став захід цікавим та успішним для сучасної молоді. У Миколаївському кризовому медіа-центрі Тетяна та Юлія звітують, як 60 студентів з Києва, Харкова, Одеси та Миколаєва вперше спробували відчути та зрозуміти державотворчі процеси і основні напрями діяльності влади. Зустріч відбулася у серці міського самоврядування – сесійній залі. Учасники нашої школи могли відчути себе як депутати, могли приймати якісь рішення, які від них відчути себе вагомим в прийнятті якихось рішень. Взагалі, я можу сказати, що школа прийшла дуже насичено, дуже яскраво, як на мене, всім дуже все сподобалось. У мене навіть не вистачає слів, це про що? Це була реальна сесія міської ради. Воно виглядало, як дійсно сесія міської ради. І крики, і ярость, там, і злість. Моделювання сесії стало не єдиним яскравим досвідом. Ділилися професійними надбаннями з активною молоддю всеукраїнський гуру публічних виступів Сергій Стужук, столичний політтехнолог Катерина Коваль та місцеві публічні особи, речник Нацполіції Олена Бережна і миколаївські представники нового напряму гонзо-журналістики Світлана Махнічева та Валерій Федченко. То я бачу, що є в цьому сенс, я бачу, що таким чином розвиваються і теоретичні знання, і на практиці вони закріплюються завдяки тому, що студенти висловлюють свою позицію, і перед тим вони цікавляться законодавчою базою, цікавляться новинами певними в країні. Дівчата зазначають, проект став успішним не лише завдяки цікавим спікерам і символічній локації. Якісна організаційна підготовка протягом 2 місяців, інформаційна та фінансова підтримка кількох місцевих фірм і організацій та Миколаївського осередку Ліги студентів спрацювали на найкращий результат. Тож проект наступної 2-ї школи вже у розробці. Ганна Бадіна, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів про європейський досвід у сфері захисту довкілля. Найновіші екологічні технології щороку демонструють у польському місті Познань на міжнародному ярмарку «Пол Екосістем». Про те, як європейці навчилися заробляти гроші на смітті, дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. Даріуш Гаргас презентує на виставці «Пол Екосістем» у Познані диво німецької техніки. Це автомат із прийому пластикових, алюмінієвих і скляних пляшок. У країнах Західної Європи такі автомати встановлюють у супермаркетах, на вокзалах чи біля театрів. Ці апарати називають фандомати. Назва походить від німецького слова «фанд» – завдаток. Бо за нашими законами у вартість напою в пляшці закладають і суму завдатку. Якщо викинеш пляшку, їх втрачаєш. А якщо її здаси, тобі повернуть гроші. Розумний контейнер вміє визначити вагу і об'єм тари, а сканер розпізнає 30 тисяч штрих-кодів і може точно ідентифікувати об'єкт. Тобто фандомат платить лише за пляшку, яку виготовлено в країні, де він знаходиться. Це потрібно для того, щоб захистити ринок, а користуватися фандоматом дуже просто. Використану пляшку ставимо ось в це віконце. Якщо апарат її приймає, то має загорітися зелене світло, натискаємо на зелений екран і отримуємо чек. Цим чеком можна розраховуватися під час покупок у супермаркеті.
Якщо ви здаєте кілька пляшок, то це можна зробити більш зручним способом. Якщо хтось приходить до нас з цілим ящиком пляшок, то їх не треба вставляти в віконце по одній, бо внизу фандомату є ще одне віконце, куди ми можемо вставити цілий ящик із пляшками. Машина сканує і рахує пляшки, висвічує на екрані суму і видає вам чек. Зі зворотнього боку фандомату є контейнер, куди потрапляють вже спресовані пляшки. Пресування пляшок дозволяє зекономити чималі кошти під час транспортування пляшок з фандоматів на завод, у цех сортування та первинної переробки. Алюміній пресують у брикети, потім переплавляють у злитки. Пластикові пляшки переробляють у гранули. Із вторинного пластику виготовляють волокна, з яких отримують, наприклад, штучну вовну. Щоб пошити з неї теплий светр, потрібно 25 пластикових пляшок. Польща запозичила і вже впровадила досвід Німеччини, яка стала чемпіоном світу з переробки відходів. Ми вчилися у німців, як заробляти гроші зі сміття. Тепер закликаємо скористатися цим досвідом Україну. Та поки українці можуть лише мріяти, зокрема про встановлення фандоматів, бо наше законодавство не пристосоване до впровадження подібних новацій, а слово «рециклінг» для нас досі чуже. Рециклінг або переробка відходів – це єдиний цивілізований шлях поводження зі сміттям. Це складне завдання для України. Але вам не потрібно винаходити колесо. Ви можете запровадити кращі європейські інновації економіки замкнутого циклу. У вас вже є підтримка від Євросоюзу та міжнародних фінансових інституцій. Потрібно лише адаптувати ваше законодавство до європейського. Незадовільний стан довкілля – це занадто висока ціна для країни у сенсі соціальної безпеки і витрат на охорону здоров'я. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Назар Петуляк, телевізійні новини Миколаївщини. У першій лізі чемпіонату України з футболу завершилися матчі 19-го туру. У черговій грі на виїзді суперником Миколаєва був лідер «Арсенал Київ». Вже на 24-й секунді м'яч опинився у воротах гостей. Захисник Цебро відпасував у напрямку свого голкіпера, але натомість вивів на ударну позицію суперника. Олександр Батальський момент використав – 1-0. Лідери чемпіонату не зупинилися і на 22-й хвилині півзахисник Олександр Ярмаченко використав передачу Артема Старгородського і вразив ворота Корабелів з гострого кута. В другому таймі підопічні Забранського кілька разів могли скоротити рахунок, але так і не використали жодної нагоди. Натомість каноніри впіймали суперника на контратаці. Українець нігерійського походження Адерінсола Есеола легко обіграв Ярослава Важинського і закотив м'яч у порожню рамку. Таким чином, форвард становив остаточний рахунок – 3-0 на користь киян, які закріпилися на першій сходинці турнірної таблиці. Миколаїв має 20 очок і залишився 11-тим. В наступному турі біло-сині спробують реабілітуватися вдома у поєдинку з аутсайдером – Черкаським Дніпром. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, які ми встигаємо підготувати на даний час. Наступний інформаційний блок в нашому ефірі чекайте вже рівно о 19-тій. Тоді побачимось.